Кривава розправа через 200 гривень. У Кривому Розі затримали чоловіка, який розчленував людину. Один із фрагментів тіла знайшли місцеві в одній з водойм. Як з'ясували слідчі, це була жінка 43-го року народження. Її убивцю затримали 18 лютого проти ночі. Ним виявився 79-річний пенсіонер, знайомий жертви. Знайшли його завдяки криворізьким працівникам поліції. Злочинець у вбивстві зізнався сам, каже, вдарив жертву по голові молотком, а після розчленував домашнім ножем. Мотивом для вбивства стали гроші. Жінка приїхала нагадати йому про борг. Вона приблизно зникла 15-го числа. Це зробив він в себе вдома, після чого всі фрагменти тіла він відніс і розкидав по трьом водойомам, які знаходяться в місті Кривому Розі.